Сьогодні пропонують заняття з навчання грамоти. Звук О, літера О, слова назви дій предметів. Починаємо заняття з мовленнєвої гімнастики. Мовленнєва гімнастика. Давайте разом промовляти слова і виконувати рухи за текстом. Руки вгору, руки вниз, на сусіда подивись. Руки вгору, руки в боки, і зроби 4 кроки. Плесні, діти, кілька раз, за роботу все гаразд. Давайте розглянемо картинки. Я буду називати зображення, а вам потрібно визначити, який звук у кожному із цих слів, який повторюється. Приготувались? Вухо, колосок, ложка, сом, орел, олень. Який звук повторюється найчастіше? Правильно, звук О. А давайте спробуємо вимовити звук О, дивлячись у люстерку. Промовляємо О. Коли ми вимовляємо звук О, губи витягнуті вперед, округлені, зуби закриті губами, язик лежить на дні ротика і не заважає проходженню повітря. Немає ніяких перепон. Звук О утворюється за допомогою голоса. Він голосний, його можна протягнути або проспівати. Коли робимо звуковий аналіз слова, звук О позначається червоним кружечком. На письмі звук О записують буквою О. М'яч летить, ловіть його. Я не м'яч, я буква О. Дійсно, це не м'яч. І не кулька, і не бублик, і не слива, і не нулик. Буква О усім відома, з нею будемо знайомі. Давайте розглянемо друковану велику та маленьку букву. Буква О така от кругла. Хто не бачив, подивись. Наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч крутись. А давайте разом ми ще розучимо скоромовки. Повторюйте за мною. Скоро-скоро мовить Ганка, скоромовки, спотиканки, слово в слово, слова, ловко-скоро мовить скоромовка. А тепер давайте трішки швидше. Скоро-скоро мовить Ганка, скоромовки, спотиканки, слово в слово, слова, ловко-скоро мовить скоромовка. Молодці! А ще давайте пограємо в гру «Знайди місце звука в слові». Згадуємо, що вам потрібно розглянути картинку, сказати, хто зображений, назвати слово та визначити, де знаходиться звук О – на початку слова, посередині чи в кінці. Приготувались? Що ми бачимо? Так, це олівець. Давайте разом скажемо це слово. Олівець. Як ви гадаєте, де знаходиться звук О – на початку слова, всередині чи в кінці? Правильно, на початку слова. А це що? Так, це вікно. Давайте разом скажемо це слово. Вікно. Де знаходиться звук О в слові? Правильно, в кінці слова. А це хто? Так, це кролик. Давайте разом вимовимо це слово. Кролик. Де знаходиться звук О в слові? Так, правильно, посередині слова. Молодці, гарно впоралися із завданням. А давайте ми ще разом з вами промовимо звуки, трішки почитаємо. Приготувались? О-о-о. О. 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 А. У. О. Ау. Оу. А щоб краще запам'ятати букву О, ви можете намалювати її або зліпити із пластиліну.
Працювали гарно всі. Ви, малята, молодці. На цьому наше заняття зійшло до кінця. До наступної зустрічі!